Злам на сході, життя змінюється. Під такою назвою у Харкові експонується виставка, присвячена 30-річчю Німецької єдності. Бачили її і наші журналісти. Німецька Демократична Республіка була утворена 7 жовтня 1949 року на місці колишньої радянської окупаційної зони на території Східної Німеччини. Через 4 роки після закінчення Другої світової війни відома на весь світ Берлінська стіна відділяла республіку від Західної Німеччини півстоліття. Після Другої світової війни в світ впав в так звану холодну війну. І було кілька таких гарячих точок, серед них і конфлікт в Берліні, і поява цього Берлінського муру, який розділив Берлін на західну і східну частину, тобто прокомуністичну і прокапіталістичну. І сказати, що мур просто так взяв і впав, це буде, дивись, на трошки перебільшення. Тому що для того, щоб цей мур впав, і східні німці, і західні німці, і взагалі весь прогресивний світ зробив достатньо багато. І зрештою це відбулося в 1989 році, а в 90-му році відбулося об'єднання Німеччини. Саме історія об'єднання Німеччини і представлена у виставці, яку презентували сьогодні у Каразинському університеті. На 20 плакатах представлені 128 історичних фотографій та тексти берлінського історика і публіциста Штефана Волл. І ця історія має дуже багато паралелей, як з пострадянською Україною, так і з нинішніми подіями. Я коли дивився фотографії, мені здалося, що це про нас, про Радянський Союз, тому що самі такі фото я бачив 20 років тому в Україні, але насправді це Німеччина. Наші світи насправді дуже схожі. І ті події, яка пережила Німеччина 30 років тому, вони навіть сьогодні відтворюються в Україні. Ті ж самі проблеми, ті ж самі питання. Ми всі намагаємося зробити Україну сильною, єдиною країною. Саме це пережили німці 30 років тому, і навіть сьогодні певні процеси в цій країні пов'язані саме з різними світами Німеччини, це Західною Німеччиною, Східною, дають про себе знати. Ця виставка вже була представлена у Києві та Луцьку. У Харкові вона триватиме наступний місяць, а далі поїде до Дніпра. Юлія Котелевська, Євген Серіков, вечірні новини.